За підсумками електронної реєстрації, на друге засідання сесії Хуської міської ради з'явилося 30 депутатів. Насамперед проголосували обранці за порядок денний, щоправда, лише за основу. У окремих депутатів виникли питання до проєктів рішень, а це, що стосується затверджень детального плану окремих територій Хуста та рішень, пов'язаних із регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. На це питання повинно було бути опрацьовано на засіданні комісії житлово-комунального господарства. Я є депутатом міської ради і членом цієї комісії житлово-комунального господарства. Я не приймав участь у розгляді цих питань і мене ніхто про це не повідомив. Власне, депутати пропонували зняти з порядку денного ці питання згідно із регламентом, розглянути їх на комісіях, а вже потім винести на сесію. Проте більшість такі пропозиції не підтримала. Далі запропонували включити до порядку денного ще кілька важливих питань. Це надання дозволу на внесення змін до генплану міста, продаж окремої земельної ділянки комерційного призначення через аукціон і що стосується до завершення ліквідації ЖЕКу номер 2. Йшлося на засіданні і про новий проект «Розумне місто», який незабаром утілять у життя. Ми перерозили Смарт-Сіті, і це перше місто нашого рівня до 35 тисяч населення, яке буде втілювати цей проект. Вони готові нам фінансувати і в'їзди 4 на території міста Хуста, про що ми вже говоримо 2 роки, бо готуємо проект. Вони готові електронний документообіг впровадити. Відтак внесли зміни до головного фінансового документу Хуста, виділили стартовий капітал на впровадження нового проекту, а також додаткові кошти на найбільшу міську дорогу. Потреба збільшити видатки на вулицю Франка. Були подані акти виконаних робіт. Хочу сказати, що субвенція в розмірі 11,5 мільйона, яка передбачена за нову вулицю, розподілена на 4 місяці надходження. Тобто для того, щоб ми маємо забезпечити 3% наших надходжень. Для того, щоб оплатити на даний час подану акти виконаних робіт, збільшити суму наших коштів на 85 тисяч. При наступному платежі в листопаді на нашу частку 3% зменшено суму. Розглянули депутати низку земельних та комунальних питань, деякі відправили на доопрацювання. Також затвердили у новій редакції кілька положень, серед них і про Хуський міський центр соціальних служб для сімей, дітей та молоді. А відтак і структуру та загальну чисельність працівників цього центру. Дискутували на сесії на тему житлових субсидій. Багато людей звертається з таким питанням, що управління соціального захисту населення при оформленні субсидії вимагає 2 акти від одного депутата і від другого. Поясніть, будь ласка, нам всім, взагалі то мав би бути один, але поясніть, чи має бути один, чи має бути 20, це не було розмови ніяких. Тому що якщо людина поїхала за межі Закарпатської області, хай буде так, що не проживає, хай буде навіть в Луганськ, як ми підтвердимо, тим депутатам підтверджувати, чи як? Я напросимо 2 депутати. Якщо людина проживає в місті Хуст на іншій адресі, там, чи подружилася, чи одного-другого, мова йде лише про Хуст. Затвердили депутати кілька детальних планів окремих територій міста та надали матеріальну допомогу важкохворим. Окремі питання відтермінували. Сесію не закрили.